Зокрема, напередодні ввечері було на території тимчасово окупованого Криму. Звуки вибухів чули в Євпаторії та Севастополі. І окупаційна адміністрація Севастополя повідомила про атаку безпілотників і роботу протиповітряної оборони. Росзмі також повідомляли, що у Севастополі зупинився рух морського пасажирського транспорту. Згодом його відновили, і псевдокерівники також зазначили, що цивільна інфраструктура пошкоджена не була. Наша сторона ситуація не коментувала.